Доброго дня, чи вже вечора, дорогі друзі, чи видно, чи чутно мене, скажіть, будь ласка, і будемо з вами починати спілкування. Так, я ще не бачу, ні не чую себе. Але сподіваюсь, все добре. Так. Ну що, будемо починати? Я дуже рада, що знову Олечка щось так мене запросила на ці зустрічі гарні. Дякую. Дуже приємно з вами спілкуватися, навіть так, в прямому ефірі, тому що після того, як завжди приходить ефір, стільки слів, стільки багато таких емоційних побажань, це дуже-дуже приємно і дуже надихає, і потім хочеться створити щось нове, щось цікавеньке і продовжувати в тому ж напрямку працювати і з вами ділитися. Сьогодні будемо розмовляти про рухи та ігри з малюками. Я думаю, що всі немає такого, хто не застосовує ігри, тому що ми працюємо з малюками. Але які я хочу сьогодні ігри показати? Сьогодні, можна сказати, я буду популяризувати інших авторів, тому що вони, ну, такі, так як кажуть, запали в душу, так? І пісні, які наспівуються вже там і завтра, і післязавтра, коли так засяде пісня, і все, і співають усі, і я, і чоловік, і всі діти, і це показник, я дуже так вважаю. І вважаю, що у вас теж такі є пісні, які ви там дуже полюбляєте, або це ваші хіти, як скажемо, да? І, звісно, так, хіти міняються на кожний сезон, якщо можна так сказати. І в усіх видах діяльності своєї ми завдяки іграм можемо як привлікати увагу, да, малюків. Наприклад, там в тому ж ефекті Моцарта, наших концертах з малюками, наша улюблена гра – це лодочка з під баркаролу Фенбаха. Коли діточкам даєш таке завдання, тепер ми пливемо по хвилях на лодочці, так? І вони дуже уважно слухають, як музика колихається, вони пливуть, вони задоволенням це слухають, то в них є якийсь образ, який треба дати. Оце хвилі, слухайте, я граю хвилі, а чоловік на кларнеті грає мелодію, і їм кажемо, це у нас буде лодочка, так? І якщо в нас робити в таких справах якісь акценти, якісь образи, то дітки дуже сприймаються це, звісно, краще, і запам'ятовують краще. Якщо казати, що барка – це лодка, а потім баркарола – це пісня лодочника, як українською забула, якщо чесно кажучи, то вони потім кажуть, барка, барка – це пісня барка. То в них образ засів, як кажуть. Да? Або, там, наприклад, якийсь образ тієї ж ноти до. От нота до, там, наприклад, я показую її як ноту з вусами, і вони дуже це сприймають. Я кажу, а нота до з вусами, тобто вона незвична, вона з вусами, і її потім починають відрізняти. Ну, якось їм подобається цей образ з вусами. Ще, наприклад, дуже полюбляю давати завдання, коли треба мені дати якусь інформацію або казочку також розказати. Вони слухають казочки, але так, крутяться, щось там роблять. Я кажу, а ну-ка, ну, наприклад, тут нота до. Давайте її знайдемо, ось нота до, і закриємо
пальчиком, бо вона втече і треба її тримати. І вони так сприймають це, вони починають аж стискати, тримаються нота, і увага вже приділена на цю ноту. Вони її тримають і слухають уважно. Потім я кажу, так, а ну ручки поміняйте, бо вже ручки трошки втомилися тримати ноту, давайте ручки міняти. І вони натискають знову на цю ноту, тримають, поки я прочитаю або розкажу щось. Вони уважно слухають, коли є якісь такі рухові завдання, як скажуть, да? Чи можна так сказати. Тому в усіх видах діяльності, чи ви казочки розказуєте, чи ви пісенки співаєте, якісь образи і акценти треба знаходити, і їх дуже часто підказують самі діти. От якось у них так це виходить навіть краще, ніж у дорослих, тому що вони це сприймають зі свого боку по-іншому, і так підказочки дають. Треба теж прислуховуватись часто до малюків, як вони це сприймають, як вони. Можна ж теж поспілкуватися і сказати, а що ти тут бачиш, а як ти вважаєш? І вони іноді такі речі розказують, ну дуже цікаві. Наприклад, ну зараз я такий приклад не згадаю. Давайте, наприклад, я от кажу, що в мене є отака героїня, приходить до нас майже там кожного разу бабубіка. Це моя героїня, яка розповідає казочки, і вони починають, діти починають з нею розмовляти, а питають, а чому в неї нема зубів, там чому язика немає. А я кажу, все в неї є, але треба відкривати ротика, щоб вона показала, і ви відкриваєте ротика, покажіть, у вас є там зубки, язичка, покажіть. І вони починають гратися з нею. А я кажу, а вона любить співати дуже. Тобто бабубіка в нас співає, так, бабубіка? Так, так. А як ротика треба відкривати, коли ти співаєш? А вона каже, ось так. І це для них такий яскравий момент, коли вона рота відкриває. І вони теж повторюють і дуже гарно відкривають рота. Як то там вокалісти знають, якщо їм дуже гарно показати, вони теж повторюють. Бо вони такі, вони люблять повторювати, це ж діти. Тільки щось покажи, і все. І ось вони починають рота відкривати, так, казати щось і так, співати. Дуже гарно повторюють за бабубійкою, і бабубійка каже все, що треба сказати. Я кажу, і вони все виконують, все, що хочете. Ось так. Так, бабубійка? Ну що, ось така бабубійка прийшла до нас. Але перейдемо к пісенькам. Так, мої улюблені пісеньки, котрі ось цієї осені були най-най-най в цьому сезоні, як кажуть. Да? Ці пісеньки можна використовувати майже завтра і давати дітям, і їм дуже сподобаються вони. І там є класні отак акценти і образи, що мені подобається, ну і малюкам теж. Ось, наприклад, я 4 пісеньки сьогодні приготувала. Першу скажу, мабуть, про Анастасію Логачевську. Мабуть, ви чули про неї. Вона російською співає, багато в неї віршів, пісень, багато збірників. Ну, вона дуже популярна, скажімо так, в Інстаграмі. В неї остання така була гра цікава, «Дую в ладошку». Завдяки моїй подрузі Наталці Демідовою вона переклала цю гру українською. І ми зі своїми малюками, цю пісеньку зіграли, заспівали,
І це дуже так в'єдлива, да, як каже, пісенька. Вона дуже подобалась. Якщо хтось бачив її на Фейсбуці, я викладала з моїми малюками, ми її заспівали. Також я її застосовувала в роботі і в садочку. Зайшла пісенька, але так зі своїми малюками вона дуже класно заходить. Тому вдома ви можете погратися, таку гру зробити, і малюки будуть потім казати: давайте ще, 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 я хочу ще. Яка гра оця? Вітерцем подую, да, я так, вона в перекладі, вітерцем подую. Які тут рухи? Ми ще придумали перехресний рух. Ви знаєте, що це дуже корисно для мозку. Усі ці перехрестя, усі ці вправи на там різні вправи кожною рукою. Всі ви знаєте. І тому ми зробили ось такі рухи на початку. З мамою придумали ми гру сьогодні. Вітерцем подую в мам на своїй долоні, подую холодком. І тут треба дихати на долоньки холодком, тобто холодним, отак вітерцем. Подихаю теплом. І треба гарячий зробити. І малюкам це дуже подобається, відрізняти це. І це така гарна вправа на дихання. І ось такі рухи ми, поки співаємо, робимо. Далі, другий куплет. З мамою придумали ми гру сьогодні. Вітерцем подую в мамині долоні. Подую холодком. І я даю малюкам, і вони мені дихають холодком. Потім подихаю теплом. І вони мені дихають теплим. Отак подихали. І третій куплет. З мамою придумали ми гру сьогодні. Вітерцем матуся дме в моїй долоні. Я очі закриваю. І вони закривають, заплющують очі. Чекайте, я вгадаю, холодний або теплий буде вітерець. І вони з закритими, заплющеними очатками підставляють мені долоньку, я їм дую, а вони кажуть: холодний або теплий? Кажу: теплий, холодний. І ось така гра, і можна грати по колу, вони можуть не зупинятися. І їм дуже сподобалась ця гра. Мабуть, може хтось і бачив в Фейсбуці, на моїй сторінці я викладала нещодавно. І викладала також на своєму YouTube-каналі в YouTube. Тому, якщо хочете, там подивіться, чи там, як кажуть, треба один раз подивитися, да, ніж 100 разів почути. Як малі це роблять, і як їм це подобається насправді. Отака весела пісенька, і насправді можна вітерець також обіграти, зробити ще такий невеличкий реквізит, да, перед тим, як співати, ще дути на вітерець. Це звичайні сміттєві пакетики, але це такий універсальний реквізит, я вам скажу. Можна зробити і спідничку на гавайську вечірку, і вітерець буде, і рибки, якщо там з хвостиком. Це дуже класний матеріал, я вам скажу. І багаторазовий. Прийміть це на увагу, якщо ви ще не використовували. Просто розрізаєте, і він, бачите, як дихає. Ось такий класний вітерець. Може комусь пригодиться ідея. Продовжую далі. Наступна пісенька. Я вже навіть бачу автора наступної пісеньки на своєму екрані. Це Нінель Жилютова. Дуже класні збірки в неї. Малі просто в захваті співають усі пісні.
вже вивчили ми майже всі, що були. Нінель Желютова, ви молодець, мені дуже подобається. Але хітом цієї осені, мабуть, була в нас пісенька ваша «По гриби», вона так називається, «По гриби». Це пальчикова гімнастика, яку ми робимо і співаємо ми її, і перед тим, як грати на фортепіано, ми це розминаємо пальчики. Це така універсальна гра, пісенька, і поспівати, і пальчиками зробити масажик. Можна робити з таким кільцем суджок, у кого є суджок, можна робити гімнастику і співати, і робити масажик кожному пальчику. Діткам дуже-дуже подобається. І якщо у вас також багаточисленна група, наприклад, там в садочку, я кажу, наприклад, ми заспівали пісеньку, я кажу, всі поставте так лайк. Я ходжу їм там на перший пальчик, одягаю всім по черзі це суджок, і вони, їм дуже сподобається. Потім кажу, так, інша ручка одягаємо, ставимо, я одягаю, їм роблю масажик, там всі в заході. Так ось, яка пісенька, якщо ви ще не чули, не знаєте, дуже мені подобається. Якщо ми граємо суджок, так, треба трошки повільніше її співати. Я співаю без фонограми, тому що, щоб вони, малюки, встигли зробити масажик кожному пальчику. В мене є багато таких суджок, я даю кожному групі, і тому вони роблять цю вправу під мій спів. Спочатку ми отак робимо. 1, 2, 3, 4, 5, ми йдемо гриби шукать. І мізинчику робимо гімнастику, масажик. Оцей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик суп зварив. Так, це повільно, мені так ж складно. Цей тарілочку помив. А тепер увага, це оцей акцент, якого ж чекають дуже діти. Коли ми доходимо в пісеньки до першого пальчика, в нас він такий мужичок з таким грубим голосом. А останній все поїв, через цей потовстів. Вони навіть забувають робити йому масажик, або дуже входять в роль отакого парня в товстенького, як кажуть, так? І вони чекають ці стрічки з пісеньки, щоб заспівати отаким голосом. А останній все поїв, через цей потовстів. І всі співають, хто навіть наспівав і відволікався до того, на всіх пальчиках, то співають цю строчку 100%. От навіть я вам зараз заспіваю під музику. У Нінель Желютової ви можете спитати про збірки її, в неї дуже багато класних збірок, і оця пісенька одна з них. І потім ми міняємо ручку. 1, 2, 3, 4, 5, ми йдемо гриби шукати, оцей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик суп зварив, цей тарілочку помив, а останній все поїв, через цей потовстів. 1, 2, 3, 4, 5, ми закінчуємо грати. І так, в кулачок заховалися. І потім міняємо ручку і на іншій ручці. Але коли під музику співаємо під фонограму, ми просто робимо масажик. Масажуємо пальчики, тому що вдягати і знімати кільце суджок дуже складно малюкам, і вони робляться дуже повільно. І потім дуже такі, я не встигаю, щоб дойти до першого пальчика і заспівати товстячка, тому вони кажуть, ні, ми зараз будемо співати і робити масажик.
Отака класна пісенька Нінель Желютової. Беріть до уваги, пишіть Нінель, а вона вам все розкаже. Далі, наступна пісенька, яку я хотіла вам показати, це ця пісенька теж ігрова, як це сказати правильно, коли ми показуємо пісеньку більше, ніж співаємо її, так? Це пісенька з клависами. Я думаю, у всіх є клависи, це такий матеріал ходовий, як кажуть, так? Можна з ним робити все, що завгодно. І ця пісенька, це моя пісенька, я її того разу хотіла ще показати, але тоді були проблеми з зв'язком, і я її не встигла поділитися з вами нею, тому я вирішила сьогодні це зробити. Ця пісенька буде входити в майбутню збірку. Завдяки вам, дорогі мої слухачі, які ви мене надихаєте, ви казали, що збірка потрібна, такі так писали. Да? Я трошки почала над цим працювати, бо це було так, ну, насочиняла, як кажете. Десь вони були там. Все зібрала, вже на дві збірки, можна сказати, зібралася. Ну, але так, по черзі будемо робити. Оця буде пісенька в першій збірці. Так, ось. Називається пісенька «Чікі-чікі». «Чікі-чікі» – чому? Це, ну, імітація стукання, да? І пісенька про музику. І ми все, що ми кажемо, ми все показуємо. І в останньому куплеті, в третьому куплеті, таку гру граємо, дуже так складна гра, ну, вже там 4 рочки повинно бути малюкам, 4-5, щоб вони цю гру зробили. Тому що треба в третьому куплеті. О, хтось пише. Так, вийшли пальчики гулять. Так, ця російська, да, версія теж я її граю. Я, зміняйте, не встигаю дивитися коментарі, потім подивлюся, якщо що. І сподіваюся, встигну відповісти, бо, якщо кажучи, чесно кажучи, не всюди встигаю і відповідати, і писати. Ну, я буду старатися, як кажуть. Ну що, повертаємося до пісеньки. В третьому куплеті пісеньки ми передаємо клависи по колу. Там такі слова. Які там слова? Сама насочиняє і все потім забуває, якщо чесно. Щоб грі тривати довше, поділися, будь хорошим. Зліва другу поклади, в себе ти скоріш бери. Тобто бере той, кому дали. Так? Тобто я дала зліва, а мені хтось дав, той, хто справа сидить. І так по колу гуляють наші, як кажуть, клависи, але в чіткому ритмі, чітко під музику, ну це коли вже ми концертно її співаємо. Спочатку дуже довго ми вчимо цей рух, тому що, ну, не всі можуть спочатку зрозуміти, де ліво. Це так, по-перше. Поки розібралися, де зліва, де це зліва. Потім хтось не хоче віддавати свої, там, хоча вони всі однакові, но ні, мені треба мої, все. Там і паніка буває, ні, все, тільки моє. Я кажу, твої дійдуть до тебе по колу, і ми чекаємо, якщо велика група, чекаємо потім, поки всі дійдуть по колу клависи і прийдуть їх, коли вони всі однакові. Але в самій пісенці 4 рази повторюється оцей рух передачі. Зліва другу поклади, в себе ти скоріш бери. Знову, зліва другу поклади, в себе ти скоріш бери. Оцей рух, кстати, я кажу, да, можна використовувати не тільки там в цій пісенці.
Я використовую в інших там і піснях, і іграх, коли треба отак мінятися. Є якийсь циклічний момент пісеньки, і можна мінятися і передавати один одному по колу під музику. Це основний момент. Тобто треба покласти під музику, взяти під музику, покласти під музику, не збиватися в ритмі і не збиватися в направленості, так, куди їх класти. Ось. Так ось, що ми маємо в цій пісенці. Спочатку ми стукаємо в гості до музики. Тукі, тукі, де ти є? І вчимо ці рухи з пісеньку. В гості музика іде, в запальному ритмі звук розлетівся, тукі-тук. Я кажу, беремо клавіші. І приспів, вони дуже його чекають, вони дуже простий приспів, і просто його виконувати. Я зараз буду стукати в повітрі, а вони стукають там по підлозі. І такий звук класний виходить. Глухий або але чутний. Чікі-чікі-тук, тук, чікі-чікі-бум. Чікі-чікі-тук, тук, чікі-чікі-бум. Оце їх улюблена частина пісні. Почікати, як кажуть, чікі-чікі-тук-тук. Це теж складно, не всі спочатку в'їжджають, як кажуть, так? Коли треба так, коли знову так, і потім бум, вже усіх виходить, все гарно. Так ось, ми продовжуємо потім і слухаємо, що співається в пісенці, і повторюємо. Дружно стукаємо ми, далі мовчки не шуми, на піано біжимо і на форти гримимо. Тут завдання, як ви чуєте, на увагу. Стукаємо, тихесенько сидимо, на піано біжимо, далі мовчки не шуми, на піано тихесенько. Я кажу, ще й повторюємо піано-форти, да, що це таке, як їх грати. На піано біжимо і на форти гримимо. Оцей момент вони, як всі зрозуміли, дуже чекають, дуже полюбляють. Тут стоїть такий шум. Ну, потім вони звикають. Спочатку вони там що пошуміли. Потім трошки звикають, вже їм не цікаво там на якийсь там раз. І в музиці є такий стоп, коли вже все, приготувались, щоб зробити чікі-чікі. Це не безкінченно, це важлива річ. І потім чікі-чікі-тук-тук, чікі-чікі-бум. І третій куплет ми передаємо всі клавіші по колу. І така в нас пісенька багатозадачність, як кажуть, да? Але справляються так 4-5, ну 6, звичайно, рочків справляються з задачею. Зараз я вам заспіваю її, наспівую трошки. Спочатку я кажу по клавісі, клавісі. Чекі-чекі-тук,
Ось така пісенька чікі-чікі з клависами. Теж буду викладати на YouTube-канал. Цікава пісенька, раз, супер, дякую. Дивіться там, там дуже багато і таких смішних речей, і пісеньок, і ігор, які я зараз викладаю. Я, ну так, дуже давно складала, скидала на YouTube-канал якісь свої відео, але зараз чи комусь скидати посилання, чи файл живцем, як кажуть, це дуже важкий буде файл і займає багато місця у телефоні, тому дуже простіше скинути на канал YouTube і потім посилання скинути, і так скоріше і не витрачається місце в телефоні або десь, якщо треба скинути. Тому заходьте на канал «Ефект Моцарта» Леся та Віталі Рожкової, так ми назвалися, тому що в нас, по-перше, був наш проєкт, перший – це «Ефект Моцарта», концерти для дітей, тому і канал називається «Ефект Моцарта», ну там вже все, там і по «Ефекту Моцарта», і по музичній абеці, оці пісеньки. Тому я вважаю, якщо вам буде цікаво, заходьте, може, якісь будуть побажання, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь, ставте там кнопочку, натискайте на колокольчик, на дзвоник. А що це дає вам можливість, вам приходить повідомлення, що якесь нове відео, посилання можна подивитися на каналі. Тобто, якщо щось новеньке виходить, вам посилання, якесь повідомлення приходить. От таке. І я буду теж рада, якщо ви будете щось радити або ставити теж і дизлайки теж. Якщо щось не подобалося, теж кажіть, мені буде дуже цікаво, цікава ваша чи там якась думка, чи може пропозиція, ну щось такий обратний зв'язок, да, як кажуть, обратний. Дуже цікаво буде ваше враження, як кажуть. Тому що мені подобається ділитися там от сьогодні, наприклад, так, чимись пісеньками, якщо вони мені запали в душу. Мені буде дуже приємно, якщо ви поділитесь якимсь моєю пісенькою чи грою. Ну, звісно, я вказую автора, коли я використовую якісь пісні не свої, я вказую автора. Це такі правила негласні, як кажуть, ну або гласні. А посилання на канал. Так, я скину після конференції посилання на канал. Там дуже багато всього, можете подивитися. Пишіть там коментарі. Мені дуже цікаво ваше мнення, як по-українськи. Якісь, може, думки, якісь, може, побажання. Я буду рада. І не тільки позитивним, але я кажу, да, теж негативним, тому що негативні теж якісь побажання, ну, як то можна не так сказати, негативні побажання. Але якісь такі зауваження я сприймаю дуже гарно. Пишіть. Так, ну що, продовжуємо далі. Я ще одну пісеньку хочу зараз розказати, заспівати. Це не моя пісенька, але вона мені дуже подобається, діточкам дуже подобається, співають її вже усі, і діточки, і викладачі, і вихователі в садочку, і батьки, які, коли діточки приходять додому, і це дуже така пісня, яка впадає в вухо і в душу теж, бо дуже така лагідна. Це колискова для тварин, для звірят. Ні, для звірят. Колискова для звірят. Якщо ви знаєте, напишіть, хто може використовує цю пісеньку в роботі, напишіть, якщо ви теж її полюбляєте. Це авторка Наталія Майн, відома авторка.
Ну, не тільки її, не тільки цю пісню я використовую в роботі, теж інші пісні, але ця, я ж кажу, як цього сезону хіт у нас з діточками. Якщо хтось знає чи використовує, напишіть, мені цікаво, використовуєте її чи ні в роботі. От тільки сьогодні мені казав батько одного студента, ну, шестирічного, що він лягає коли спати, всіх вкладає, мама, тата вкладає спати, і починає співати цю пісеньку, і потім каже: аплодуйте мені, я ж вам заспівав. Він, ну, йому подобається бути таким артистом, який не просто співає колисковою, кладає спати мами з тати, а він артист і все робить так по-справжньому, як кажуть. Але ця пісенька не стільки, от ми її співаємо, скільки ми її показуємо теж. Показуємо різними рухами, і основний рух – це теж на синхронізацію цих обидвіх півкуль. І, як ви знаєте, це дуже і складно для малюків, і корисно. І корисно не тільки для малюків, як кажуть, і для вікового розвитку мозку. Ось важливі оці всі вправи і рухи на синхронізацію обох півкуль. Найпростіше це кулачок-ладошка, так? Можна ускладнювати там окей і віват, і потім міняємо, так? Ой. Це складно для нас. Я це не роблю, а оці роблю. Я знаю, що хтось робить і дуже гарно виходить. Я поки згадаю. Це насправді складно, от потренуйтеся. Є такі, там, один за ніс бере і за вухо. За ніс за вухо. І треба отак міняти, потім ускладнюються рухи. Ну, це, ну, цікаво, але, ну, малюки дуже втомлюються, але спробують з задоволенням, але це для них так важкувато. А ускладнювати це теж не з цим віком, там, 3-4 рочки вони таке не зроблять, там, треба за ніс, за вухо, хлопок, потім поміняти за ніс за вухо хлопок. Це, ну, це так. Я сама не попадаю, ви спробуйте. А можна робити ще, ну, багато вправ і сидячи, і стоячи, коли там долоньки отак лежачи, так можна робити, долоньки отак крутяться, так, ноги крутяться, так. А в цей момент очі і язика в різні сторони. Очі туди, язик туди. Ну, коротше, можна, це нескінченне, як кажуть, вправи на розвиток оцих півкуль. Двох. Так ось, в цієї колискові для звірят ми що робимо? Не просто співаємо, не просто звучуємо та показуємо цю пісеньку. Треба ж якісь корисні речі так теж, да, робити. Що ми робимо? Ми робимо такі рухи. Це теж на синхронізацію цих двох півкуль головного мозку. Але спочатку ми тренуємося. Оце, до речі, цей рух не виходить з першого разу, ні. Ну, може там відсотків 10 з першого разу зробили. А усім треба зрозуміти, що це таке, як це оце. Не всі роблять. Я кажу, поклали долоньки, одну повернули. Потім я кажу так, повернули обидві. І спочатку ми перевертаємо їх. Це теж дуже складний момент. Не всі зразу можуть отак зробити. Оці такі рухи на вигляд прості, але малим це не вдається. А потім кажу, ми їх трошки
плавніше робимо. Плавніше, а потім хвилі підіймаються, підіймаються хвилі. І ось такі вже робимо плавні рухи під музику колискову. Ось такі. Ну, я кажу, не зразу, не зразу. Вони їх так сприймають не на ура. Але їм подобається, вони зацікавлені. Так пухтять, кажуть. Я їх долоньками так кладу на їх долоньку і показую спочатку функціонування цього. Так, так. Їх долоньками показую, потім плавно, і потім вони самі. Так, що це за пісенька? Там в пісенці три куплети і три такі герої. Так? Це теж образи, це теж їм подобається, і вони скоріше запам'ятовують слова пісні, коли знають досконало, що там проходить і повторюють. Спочатку приходить киця. Мур-мур-мур, муркоче киця до маленьких кошеняток. І ми робимо ось такі рухи, коли муркоче киця. Муркаємо. Мур-мур-мур, муркоче киця. І так ми муркаємо до маленьких кошеняток. Мур-мур-мур, так не годиться. Треба спати, треба спати. І ось кошенятко в нас приходить і мур-мур-муркає. Потім на другому куплеті, другий куплет про, хто там, гав-гав-гав, цуценята. І ми так вушко, до вушка, це теж такий момент, складний для малят. Вони не завжди отак прислуховуються, роблять і так, і так, і так. Ось так, це теж дуже складна, до речі, складний рух. Почути, отак зробити, почути. І тому треба дати їм себе помацати, знайти вуха, де за вухом, перед вухом, накрили вуха, вуха потім почули, так? Там помацали вуха. Ну, це теж такі фізіологічні моменти, так? І другий куплет ми ось слухаємо. Гав, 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 я чую знову. То маленькі цуценята, розбишаки невгамовні і ніяк не хочуть спати. І знову на приспіві в нас ця колискова. Кожна мама до маляти, як там, кожна мама для маляти колискову заспіває. Прийде вечір, ми показуємо на небо, треба спати. Кладаємось спати. Це усі на світі знають. І третій куплет у нас приходить квочка на третьому куплеті. І показуємо ось такі дзьобики. Ну, то я кладу іграшку, але ми потім долоньками щось робимо. Ко-ко-ко, воркоче квочка. Це теж можна отак спробувати по черзі пальчиками робити долоньками, так? А можна разом. Ко-ко-ко, воркоче квочка, наголошує курчатам. Або так ми отак робимо. Вперед, назад, вперед, назад. Отак. Угу. Сіло сонце, ми показуємо, як сідає сонце. Сіло сонце у гайочку, треба спати, треба спати. І знову кожна мама для маляти колисково заспіває. Прийде вечір, треба спати. Це усі на світі знають. Ось така пісенька. Я знайшла цю пісню «Мінус». Він у вільному доступі. Ви можете теж знайти, якщо не знайдете, напишіть там мені, чи якщо я подивлюся, побачу ваш смс, бо мені всі кажуть, я вам писала, а ви не відповідаєте, я, Боже, я можу бистро, швидко проглянути, і потім, блін, забула відписати. Ну, буває, троє дітей, не встигаю, чесно кажучи. Так ось, X-мінус є такий сервіс з мінусовками, якщо ви не знаєте, там X тире мінус. Там багато всього є,
Можете там пошукати через пошук. Так, ось, знайшла я там цю мінусовку. І що я зробила? Я її трошки зробила повільніше та нижче. Вона так дуже зависока, ну, може, не всім по тесатурі голосу підійде. Такий момент є, вона дуже висока. Я її трошки на півтончика зробила нижче і трошки на одну там частинку повільніше. Тому що ми не встигали оці рухи робити, коли, ну, це колоскома, вона і так не дуже швидка. Ну, але так, я зробила під себе, можна сказати, як мені було найкраще. Так ось, я вам зараз покажу і заспіваю з рухами, вже з рухами цю пісню. А ви спробуйте зараз повторити разом зі мною, такий інтерактив зробимо. Разом будемо цю пісню співати або показувати, я буду співати. Можна робити під плюсовку, ну, з голосом. Ну, мені приємно її співати, дуже класна пісня. Я в захваті, улюблена моя, теж моєї сім'ї. Співають усюди, повсюду, якщо там чують. Зразу включаються і починають підспівати. Я на заняттях того тижня, ми зробили на заняттях такі, ну, ми часто робимо короткий сон, як його називають, чи, ну, просто трошки треба так загасити весь емоційний урок, трошки віддохнути, як українське, відпочити, да? Такий короткий відпочинок, щоб всі активності, які були, щоб не переросло в якісь такі шухери, кажуть, так? Бо буває, зривається, так малі, і все, понесло. І ось такі короткі відпочинки, їх дуже так гасять. І як співала останнього разу, мамі, всі мами так, ой, а де це така пісенька, де можна знайти? І почали шукати в інтернеті. І ми з малими, я зі своїми, теж записали цю пісеньку, як ми це робимо. Але я ще не викладала, ось буду на днях викладати, так що чекайте, дивіться. Так ось, Наталя Май, «Колискова для звірят». Якраз вечір, так, готуємося, так, колисково співати. Не годиться, де вас
Ось така колискова, гарна, дуже лагідна, мені дуже вона подобається. До речі, у Наталі Май є сайт її офіційний, і там також є і різні збірки на продаж з піснями, і конкурсні положення, там багато конкурсів. І, до речі, є і розпівочки у безкоштовному доступі, можна там скачати розпівки для вокалістів, хто займається і вокалом. І в неї там багато дуже розпівок, качайте у вільному доступі, таке є. Тому ось така підбірка вже так вклалася я вчасно. Така підбірка пісень, ігор. Якщо вам подобалося, використовуйте їх. Пишіть, які у вас, може, ідеї прийшли і з цього вечора теж. Тому буду рада на цій лагідній і такій романтичній, чи яка це нота, колискова нота, на такій колисковій ноті. Я вам бажаю гарного вечора, гарних ідей, слухняних учнів і всього найкращого. З вами була Леся Рожкова. Пока!